Ці небезпечні фейерверки, заборонені фосфорні снаряди. Вже не вперше ними російські військові обстрілюють Херсон. Ракети окупантів знову цілять по житлових кварталах міста. Цього разу ворожий снаряд влучив у п'ятиповерхівку. На останньому поверсі виникла пожежа. Одна квартира вигорила вщент, проте минулося без жертв. Как бабахнуло так, что да. Я вообще ничего не... Я только села обедать. Я здесь сидела. Только пошла, подогрела суп, села обедать. Как рвануло. Как рвануло, да. Я ничего не пойму, что я думала, выбила окно. Когда смотрю, ага, все, я все задымлено. Цей будинок у Дніпровському районі обласного центру – чергова мішень російської артилерії. Пошкоджений дах, стіни, вибиті вікна та двері – це наслідки влучання ворожого снаряда. Ось. Ось там теж. Там теж. І на тій половині теж. В оселі був дідусь із 5-річним онуком. Під час обстрілу вони готували їжу в кухні, що в іншій частині будинку. Це їх і врятувало. Кажу, що цей на цій половині був. Звісно, це ночі. Я був на кроваті. Моє вінчик. Для кого? Це для когось. Через залп артилерії на одній з вулиць міста впало дерево та привалило перехожого. Від травм літній чоловік загинув на місці. Вчетверте загарбники завдали удару і по дитячому центру реабілітації. Заклад, де донедавна навчали та виховували дітей з особливими освітніми потребами, росіяни майже знищили. Ми вийшли з окупації, ми зберегли транспорт, ми зберегли все майже. Гаражі побили, ворота на вулиці, там взагалі у нас... Те, що вже було зашите, його просто повідомляли. Знову під атакою – Береславський район. Снаряди влучили у приміщення фермерського господарства. Пошкоджено покрівлю, стіни та вибито вікна. Загинуло багато свійських тварин. Неспокійно і в Каховці. Окупанти обстріляли житловий сектор міста. Пошкоджено багатоповерхівку. Минулої доби під ворожим вогнем опинилися 22 населених пункти області. За фактами воєнних злочинів російської армії, поліція відкрила 36 кримінальних проваджень. На звільнених територіях триває фіксація фактів мародерства, вчинених військовими РФ. З тимчасово окупованого Скадовського району в поліцію надходять повідомлення, що російські військові відбирають у місцевого населення мото- та автотранспорт. У період окупації Херсона з території медичної установи військовослужбовці РФ викрили 5 службових легкових автомобілів. За інформацією Генштабу, на тимчасово окупованій території Херсонщини загарбники продовжують проводити фільтраційні заходи. Ольга Куріленко, Андрій Кузьмович, В'ячеслав Душка. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.